22 травня представники кредитової спілки «Будучність» та фундації «Будучність» провели зустріч знайомства із новопризначеним генеральним консулом України в Торонто Олегом Ніколенком. До того, як обійняти цю посаду, він був речником Міністерства закордонних справ України. Про «Будучність» знає ще з України. Кредитівка відома українцям як надійна фінансова установа. «Будучність – організація легенда, насправді, і про яку відомо далеко за межами Канади. В Україні про неї відомо дуже добре. І я вам скажу відверто, коли я готувався до відрядження в Торонто, я багато читав інформації, дивився YouTube. І хочу сказати, що багато блогерів, які розповідають про Канаду, живуть в Канаді, підтримані саме вашою організацією. Вони говорять, що цей випуск за підтримки відбувається в Будучності. Мені здається, що це дуже правильна інвестиція в зв'язок з громадою і в зв'язок з вашою організацією. Тому що якраз зараз ми бачимо, після того, як велика кількість українців прибула до Канади, після початку повномасштабного вторгнення, багато молоді приїхало. Це правильний напрям, як тримати зв'язок саме через уже сучасні методи. І мені здається, що якраз в цьому ви робите дуже гарний результат. Що стосується моїх пріоритетів, то, звичайно, в той час, як Україна протидіє російській агресії, і всі сили українських захисників, захисниць, уряду України, громадян в Україні кинуті на те, щоб захистити нашу державу і вибороти суверенітет і незалежність. Звичайно, і робота дипломатів пов'язана з саме цією підтримкою і боротьбою. Мій головний пріоритет – це залучення нової допомоги для України, для того, щоб українська держава могла перемогти в цій війні. Я впевнений, що Україна переможе. Це стартова позиція для будь-якого громадянина, незалежно чи в Україні, чи за межами України. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково пройдемо цей шлях, відновимось і розбудуємо ще ліпшу Україну для українців і нащадків. Але, звичайно, перемога вимагає зусиль. Всі українці і в Україні, і за межами України мають працювати на цю перемогу. Всі ми маємо на своїх місцях задаватися питанням, що можу я зробити, аби наблизити цю перемогу. Під час зустрічі була чудова нагода обговорити роль фінансових установ в розбудові та підтримці української громади, зокрема в Торонто. Будучність залишається надійним спонсором численних проєктів та ініціатив української діаспори. Разом з дипломатичними установами України кредитова спілка готова і надалі працювати на благо громади. Організація, як ви вже перелічили, низку проєктів, які ви втілюєте, і тут я хочу вам дійсно подякувати за партнерство в показу «20 днів в Маріуполі». Я пам'ятаю, як ми обговорили цей проєкт, і я не чув жодного якогось коливання з вашого боку. Ви погодились і сказали, так, це важливий проєкт, ми його підтримуємо. Я дуже вам за це вдячний. Я сподіваюся, що це перший, але не останній проєкт, який ми втілюємо разом. Такі проєкти важливі для того, щоб ми могли тримати Україну в фокусі уваги канадського суспільства. Тому що цю увагу потрібно постійно підтримувати. Вона не дається просто так, for granted, як то кажуть. І, звичайно, Росія інвестує величезні ресурси в пропаганду, аби збити цю увагу, аби посіяти, вбити клин в міжнародну підтримку, і ми маємо цьому протидіяти. Тримаючи увагу канадського суспільства за рахунок таких проєктів, дійсно допомагає нам залучати нову допомогу. Чим більше людей знають про Україну, постійно про неї отримують інформацію, не лише з офіційних джерел, а й такою м'якою силою, як через покази фільмів, через культурні проекти, через зібрання. Це допомагає їм також, відповідно, вимагати від своїх урядів, від своїх представників урядів продовжувати підтримку України. Тому тут, мені здається, ми з вами, як то кажуть, на одній сторінці. І я сподіваюся, що ще зможемо зробити ще багато корисного для України. Другий мій пріоритет – це безпосередня підтримка української громади тут, в Торонто. Українство в Канаді взагалі це воно організовано історично десятиліттями, воно має активне життя, зокрема в Торонто, зокрема в цьому районі, де ми з вами зібралися.
історично з цього місця і розпочалося власне українство тут в Торонто. Для мене, як генерального консульства, нашого консульства, підтримка українців – пріоритет. Особливо українців, які прибули з початку повномасштабного вторгнення. Ми свідомі того, що ці люди, можливо, більшість з них, це їхній був не усвідомлений вибір. Вони, можливо, в житті ніколи не планували переїжджати, але російська агресія, війна змусила їх зробити цей вибір. Вони тут опинилися, і наше завдання як держави їх тут підтримувати. Це стосується як і консульських послуг, але це і стосується їхньої інтеграції в українське життя. Я про це говорив на марші, на нашому показі вишиванок, коли був минулого тижня. Я говорив саме про це, що дуже важливо, щоб українці, які прибули в Канаду, інтегрувалися в українське життя, зберігали зв'язок з Україною, не забували про наших захисників, донатили на їхні потреби. Інтегруючись в українське життя тут, вони зберігають зв'язок з Україною. Вони важливо, аби їхні діти ходили в українські школи, вивчали українську мову. Тому що коли ми всі згуртовані, Україна відчуває цю підтримку за кордоном. Коли ми розсіяні, коли люди асимілюються в інших напрямах, вони втрачають цей зв'язок. І відповідно, Україна не відчуває тої сили, яка є за кордоном. І я вважаю, що українці, які тут, незважаючи, що вони знаходяться за межами, вони мають також багато можливостей, як підтримувати Україну. Тобто всі працюємо разом на перемогу, як в Україні, так і за межами. Ми, як консульство, хочемо бути партнером в цьому. Генеральне консульство, я особисто, після свого прибуття, я вже тут 2 місяці, я вже познайомився з багатьма людьми і бачу цю також бажання допомагати. І ми, як консульство, хочемо бути партнером в цих проєктах, щоб разом ми робили зараз те, що потрібно для нашої України і українських громадян. Хочу подякувати, що ви з нами знайшли час з нашою громадою зустрітися. Ви тепер запізнали наші організації, які розпочалися понад 62 роки тому. Наші основники мали візію і ту відданість збудувати фінансову установу, яка сьогодні є одна з найбільших етнічних кредитових спілок в Онтаріо. Але наші основники також мали велику візію і мету збудувати сильну українську громаду. І нині, як ви чули, наші організації сповняють політичні, дослідні, наукові, мистецькі, виховні праці. Але відколи війна з Росією розпочалася в 2014 році, а головно наш фонд приятелів Збройних сил України і наше членство зібрало понад вже 10 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу і територіальну оборону. Я знаю, що мусимо і будемо далі працювати, щоб допомагати Україні, нашим братам, сестрам і також новоприбулим, що перенеслися тут до Канади. Будемо працювати, щоб винищити нашого сотхилітного терору, ворога, який доставляє терор і геноцид проти українського народу. Знаю також, що будемо працювати і з вами, пане генеральний консул, бо як ми працюємо разом, ми є сильніші. Ми мусимо одним голосом говорити, щоб намовляти наших політиків і урядів Канади, Америки і Європи дати Україні конечну поміч, щоб Україна перемогла російського ворога. Прийміть від нас цей скромний подаруночок як пам'ятку цієї нашої зустрічі. І дуже приємно було вас послухати і з вами краще познайомитися. Поки Україна мужньо бореться з ворогом, українська діаспора у світі спільними зусиллями допомагає наблизити перемогу добра над злом, світла над темрявою. Кредитова спілка «Будучність» та фундація «Будучність» працюють щодня на благо української громади та її фінансового благополуччя. Роксолана Буяк, Костянтин Сніцар, Форум ТВ, Торонто.